Що не прийшов тому не знаю, чи вже казали щодо вентиляції у будинках, щодо сучасного обладнання вентиляції у гарячі періоди взимку. Знає, є рекуператор, але вони неякісні і не дірки. Е, Архікач, ви щось плутаєте, тому що, дивіться, хлопці, є так, дійсно є вентиляція, а є і кондиціонування Якщо вам треба. Охолоджувати повітря, то вам достатньо постав встановити кондиціонер Все, нічого вам більше не потрібно. Ось, якщо вам потрібно вентилювати це приміщення, ну тоді дивіться, в нас багато проєктів, де ми в тому числі спілкуємося з хлопцями по вентиляції. От, наприклад, останній об'єкт, який зараз вже. Ескізною підходить до завершення, і ми обговорювали там систему вентиляції, то вони все ж таки пропонують розділяти тобто вентиляцію повітря. Що це значить? Що вони беруть повітря, його підігрівають, додають вологу, якщо це треба, пропускають через фільтра і подають у приміщення. Так, але влітку, коли дуже-дуже жарко, для того, щоб охолодити кімнату, виходить так, що потрібно подати дуже багато цього повітря, тому що у повітря дуже маленька тепла ємкість. Розумієте, і виходить, що якщо ви будете надавати дуже багато повітря, буде багато шуму, і е, як сквозняк тобто може протягти протяг буде, тобто і може дуже протягти. Тому вони замовнику запропонували все ж таки додатково як окремо поставити кондиціювання Тобто, система повітря вона працює на більш е, менших потужностях, подає свіже повітря, а кондиціонер його вже доготовлює, но в кімнаті. Тобто, от таке от розділення. Ну, має бути, так. Я, я вважаю, що якщо там у них по розрахунках виходить, ну, може бути таке рішення. Ось. Ну, а, а сучасні кондиціонери вони навіть можуть і нагрівати повітря. От, Наприклад, у мене в будинку на другому поверху встановлений тепловий насос. Не кондиціонер, а тепловий насос повітря, повітря. І він влітку в мене працює як кондиціонер. От В цьому році він в мене працював ну, тиждень десь, Ось, не більше. Не більше тижні, всього. а взимку він я його переводжу на обігрівання. І якщо от я приїжджаю, мені потрібно дуже швидко нагріти, то я його додатково вмикаю, і він повітря дуже швидко нагріває. все Але як постійний, це погано, тому що таке повітря, знаєте, дуже важке. Тобто дихати ним дуже важко. Таке специфічне повітря виходить. Із-за цього. Підігріву тому, все ж таки, як отак, от, от на підстраховки, так, а як постійно ні. Ну Я вважаю, що я навряд чи вам відповів, тому що для того, щоб знайти рішення конкретно для вас, треба так от сідати, дивитися архітектуру, дивитися, які системи можна запропонувати, потім е, розраховується кошторис, цей кошторис вам надається, ви дивитесь і кажете, це так, а це ні, там і так далі. І тому подобне. Але в нас зараз в роботі два будинка з примусовою вентиляцією. Для чого я це кажу? Для того, щоб ви, мої підписники, розуміли. Якщо я розповідаю вам про природню вентиляцію в звичайних будинках, це не просто так. Я знаю, що таке сучасна вентиляція. І не треба мені це розповідати в коментарях. Ми проєктуємо будинки з сучасною примусовою вентиляцією, з різними підрядниками. Я знаю різні схеми, різне обладнання, я все це знаю. І тільки за того, що я все це знаю, я не хочу це тягти в свій будинок, тому що я це все знаю. А вам я розповідаю те, що я вважаю кращим рішенням. А краще рішенням будинки до 200 метрів, я вважаю природня вентиляція найкращий варіант. Ну, плюс кондиціонування.